їхав я кіньми, луг на возі, доїжджати до Рабого Пайля, там, де дорога йде з Лановець на Білу Зірку. Я став, машина показалася за горбочка, повна німців. 10 машин прийшло тих, і я їх бачив. Цієї зустрічі з німцями молодківчанин Назар Вальчук не забуде ніколи. Вранці 29 квітня 1943 року він, тоді ще 16-річний юнак, їхав обробляти батьківське поле. Ще й 8-ї ранку не було. Якби ж тільки знав, що вже за годину озброєні фашисти розстріляють та спалять його рідних та односельчан. Всіх до села пускали, з села нікого не випускали. Ніхто не знав, що буде, бо то був якраз четвер, третій день після Великодних свят. Всі ще були в такому радісному святковому настрої. І, звичайно, коли почалась стрілянина, всі почали тікати. І мама вагітна мною. Фашисти грабували, вбивали та палили. Того дня карателі розстріляли та спалили живцем 617 мешканців Молоткова. Серед них була майже сотня дітей. З понад 350 будинків у селі залишилось менше десятка хат. 9 років було, що я там можу таке сказати. Тата забили, брати побили. Побили. Ота ганяла по селі, як той де попала. Я не була в селі, я була з сестрою на Янковеччині, в Янківці. І хто вам сказав, що тут таке сталося? Ну, то я сама чула, як стріляли, як палили, де йшов, тільки всього бачила. Люди втікали і переховувались. Повернувшись у рідне село, застали згарищем. Рідних впізнавали по клаптиках одягу. І спогадів варениці Анастасії Кирилівни. Після того, як фашисти поїхали із села, я подалася шукати своїх дітей. І лише по клаптику одягу впізнала їх. Вони були спалені. Забрала їх за паску і пішла хоронити. Присипала могилку і поклала туди своїх дітей. Це жахлива трагедія, тому що людей розстрілювали, кидали, брали на багнети дітей, кидали їх у вогонь. Живцем були спалені люди у кузні. Брат мами не вижив. Її брату було в цей час 19 років трохим. І він був отам спалений, де була кузня. Мама і її сестра тітя Уляна знайшли оцього трохима спаленого. Кусочок руки і світера. Бо йому мама в'язала цей світер. Він не догорів. Молотківчани втратили все – рідних та близьких, нажите майном. Але не віру в себе. Після трагедії пан Назар Вальчук деякий час жив у родині сестри – в сусідньому селі Осники. Саме там вже через півроку вдруге заглянув в очі смерті. Той, що за мною прийшов, Олександр Павлович. Я коні запріг і до машини треба було молотити зерно. То він, як би сказати, мене від того лиха збері. Ми ті, кого виїхали з Осник, а німці вже ті, що йшли, то вже з Лисогірки йшли на Осник. І по нас стали стріляти. Ну, коні як сполохалися, чи хто так, Бог дав, чи що. Фух-фух-фух. І ми вже за горбком. Уже восени туди також була здійснена каральна операція, і було спалено село Косники, було спалено село Церкви, також загинули люди. Біль від подій 70-річної давнини для молотківчан спільний. У 1985 році у селі спорудили меморіальний комплекс жертвам фашизму та загиблим у війні односельчанам. На місці кузні, де гітлерівці живцем спалили 16 людей, пам'ятний знак. На місці спалених будинків – символічна вулиця, пам'ятник скорботній матері, обгорілий дуб, краєзнавчий музей «Молотківська трагедія». Зберігся і перелік замучених, розстріляних, спалених людей. Їх імена викарбували на стіні пам'яті. З часу трагедії пройшли десятки років. Село відродилось, проте і нині тут живе менше людей, ніж загинуло від рук фашистів за один день. На згадку про загиблих односельчан молотківчани 20 років тому посадили при в'їзді у село обабіч дороги 617 беріз. Рівно стільки ж, скільки у далекому 1943-му тут полягло невинного мирного населення. Ольга Савуляк, Роман Савуляк. Спеціально для провінційних вістей. Село Молотків Лановецького району.